хтось їх полюбляє. Я вважаю, що дієти – це прекрасно, це добре, але в меру. А хтось категорично проти. Від обмежень завжди йдуть зриви. І це дуже шкідливо для здоров'я. Із цим погоджуються і дієтологи. Дієти завжди – це обмеження, це дискомфорт для людини. Вона якісь певні продукти не може вживати, вона не може отримувати задоволення від їжі, як інші люди. Так? І це потім провокує появу дієтичного мислення і вплоть до того, що появу розладів харчової поведінки. Дієтологи наголошують, люди хочуть швидкого результату та шукають поради в інтернеті і не радяться зі спеціалістами. У висновку отримують проблеми зі здоров'ям. Включаючи авітаміноз, дисбіоз, депресію, поганий настрій, випадіння волосся, різні дефіцити, включаючи також підвищення ризику інфарктів, інсультів, атеросклерозу і таке інше. Які ж вони шкідливі дієти? Запитуємо у фахівців. Найшкідливіші дієти – це кето-дієта, коли людина вживає дуже багато жирів, це дієти Аткінса, різноманітні по авторам, коли людина вживає дуже багато жирів, білків, обмежує овочі, клітковину. Ці дієти, вони надзвичайно шкідливі. А які ж дієти радять фахівці? Яніна Дубовик надає перевагу середземноморській. Харчування містить багато фруктів і овочів, цільнозернових продуктів, риби і оливкової олії. Вона допомагає не лише скинути зайву вагу, а й запобігати захворюванням. А от фахівчиня Дар'я Лєвих радить DASH-дієту для людей, які мають хронічні хвороби. Її основа в тому, що в раціоні обмежується сіль, а замість солі використовуються спеції та різні приправи. Також обмежується кількість червоного м'яса. А ще фахівчиня рекомендує MAI-дієту. Вона поєднує у собі середземноморську та DASH, спрямована на профілактику хвороби Альцгеймера та покращення концентрації уваги. Та спеціалісти підкреслюють, призначати дієти мають лише фахівці. Вікторія Горохова, Данило Варава, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».